Власне, ми щойно сказали про Крим, згадали про Крим, так і про російські війська. Чи можемо ми справді вірити в те, що спочатку відведуть війська, ніхто не буде голосувати під дулом зброї? І що ми, власне, щойно сьогодні зробили? Дивіться, доброго вечора всім. Я вам хочу наголосити, у нас новий президент, так, хоч 4 місяці вже, але він новий президент, він обіцяв щось зробити. І він мусить продемонструвати суспільству, що він щось робить, так? Плюс він перебуває під тиском наших партнерів, які змусили нас прийняти закон про особливий статус окупованих територій, який діє в нас до 31 грудня цього року. І все рівно ця Верховна Рада, ми пам'ятаємо, голоси минула Верховна Рада дуже важко збиралася під цей закон, але це була вимога наших партнерів по Євросоюзу, так? І цей закон діє. Якщо ми говоримо про амністію бойовиків, то я нагадаю колезі Андріану, в нас діє програма СБУ, тебе чекають вдома. Якщо ти був з автоматом, ну, їх просто призивають. Так само пройшло 5 років, вони їх виховують в тій пропаганді, вони в тій парадигмі того руського міра. І, відповідно, їх промивають мізки. Виросло ціле покоління за тих 5 років, правда? Подрослі чили діти, їм було, умовно, 15, зараз їм 20. Вони з автоматом десь стоять, їх просто призвали. Так? І дуже багато людей цією програмою скористаються. Як? Це теж можна говорити, що це амністія бойовиків. Але якщо ти не зробив кримінального якогось злочину, не вбив нікого, не застрілив, сам пішов до нас, здався, тобто та програма вже діє. Тому ми не будемо говорити про те, що має бути амністія бойовиків, власне, так? Ми говоримо про те, що... Але чи ми можемо вірити, що не будуть добровільно здаватися? Тепер я вам хочу сказати, давайте, як ми будемо читати? Я підозрюю, що по одному буде читати формулу Штайнмайєра керівництво так званих ЛНР-ДНР, по другому буде читати формулу Штайнмайєра Путін, по третьому будемо трактувати формулу Штайнмайєра 3. Тобто на сьогоднішній день це от така спроба. І я підозрюю, що коли почнеться, ми будемо говорити, якщо це, якщо це, якщо це. Вони будуть говорити, якщо мова, якщо російська, якщо це, якщо це. Тобто це питання, знову ж таки, де ви зараз знайдете навіть в цій Верховній Раді 300 голосів на зміну Конституції під здачу інтересів України. Та, ну, я в житті не повірю, що ці люди, які сьогодні представляють український народ, навіть в тій Верховній Раді здадуть Україну. А ви законодавчий орган у нас є Верховна Рада. Тому я би не драматизував цю формулу Штайнмайєра, тим більше, що, в принципі, на неї були погоджені всі. Таки кожен її всі були на неї згодні, але кожен її по-іншому трактував. Тому питання, давайте, диявол в деталях, давайте ми подивимося на деталі.